День економії відзначають 31 жовтня уже майже 30 років. Свято має свою історію. 27 жовтня 1988 року у Мілані зібралися перші 29 банківських установ з різних країн, де обговорювали проблеми економії фінансових ресурсів. І під кінець цього семінару, скажімо так, наукового, це вже 31 жовтня вирішили цей день, як почали відсвяткувати, як день, Міжнародний день економії. У всьому світу святкується 31 жовтня, і коріння його тягнуться ще у 89-й рік, коли на асамблеї ООН офіційно затверджено це свято. У Мукачівському державному університеті День економії – традиційне свято, яке, як правило, відзначали у межах вузу. Та цього року організували його у новому форматі. Запросили старшокласників мукачівських шкіл. Для того, щоб вони прилучилися до економічних знань, перш за все, вони повинні знати, що таке економіка, але що таке економія. Все те, що на сьогоднішній день дуже є актуальним. Економія сировини, економія палива, економія матеріальних ресурсів. І діти повинні це знати і розуміти. Збереження енергоресурсів у побуті, мінімізація витрат паперу, економія сімейного бюджету, фінансових ресурс підприємств краю – на такі актуальні теми підготували презентації студенти вишу. Потім у доступній формі обговорили наболілі економічні проблеми, з якими зіштовхуємося у повсякденному житті. Економити насамперед потрібно вдома, починати з самого себе. Це економія води, газу, а також економія часу та грошей. У справжньому двобої у економічній вікторині змагалися команди школярів економічного ліцею та навчально-виховного комплексу «Гармонія». Урешті перемогла дружба. Цікаво, розвиваючи. У цій вікторині я підчеркнула для себе нові знання і думаю, вони пригодяться для мене в майбутньому. Школярі занурилися в атмосферу вишу, ознайомилися з особливостями навчального процесу та долучилися до студентського життя, адже незабаром і вони стануть абітурієнтами. Свято у новому форматі пройшло на ура, тож вирішили, що традиція, започаткована цьогоріч, буде мати продовження.